школярі міста зібрались разом, щоб поборотись за звання найкращих під час змагань зі спортивного туризму. Учасникам довелось плавати на байдарках, їздити на велосипедах та бігати. Детальніше вже за мить. Загалом участь у змаганнях взяли більше 150 школярів міста. За словами організатора заходу Сергія Прокопчука, основна мета змагань – це популяризація спорту та здорового способу життя. Ці види є патріотичними, є воєнізованими. Тобто дитина, яка займалася туризмом, вона повністю готова в будь-який час встати і піти. Ну, без інтернету, без нічого, майже лише з тим, що вона звикла, в будь-яку точку. Дуже важливо відірвати дітей від інтернету, щоб покращити їх здоров'я, щоб зацікавити їх чимось цікавим, окрім комп'ютерних ігор та соціальних мереж. Юрко катається на байдарках вже декілька років. Він розповідає про день, коли вперше випробував себе у цьому виді спорту. Було дуже тяжко і трошки боявся, але був адреналін. І все вийшло тоді. Євгенія катається на велосипеді з дитинства. Говорить, що завдяки йому вона може без перешкод дістатись до будь-якої точки міста і також тримати себе у хорошій фізичній формі. Ну, я велосипедним спортом займаюся сама. Я з дитинства катаюся на велосипеді, стараюся постійно тримати себе в формі. Це мені, велосипед мені в цьому допомагає. Йшла на це змагання, щоб підтримати свою школу, щоб показати, що в нашій школі є люди, які вміють кататись на велосипеді, які можуть щось робити, які займаються спортом. Микола Швець, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал Чернівці.